про нього співають пісні. Ой, мій борщ, пахне чесничком, вся рідня за одним столом. Його хочуть внести до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Страва, яка об'єднує всіх українців, це є борщ. Я хочу занести борщ до ЮНЕСКО, до спадщини ЮНЕСКО, щоб всі знали, що борщ – це українське. Нехай готують його в всьому світі, але щоб знали, що це українське. А ще саме борщовим набором вимірюють споживчий кошик українців. То скільки вартує нині приготування улюбленого супчику на Закарпатті, перевіримо на ринку Ужгорода. Рецепт у нас класичний – цибуля, морква, буряк, капуста, картопля та м'ясо. Скуповуватися починаємо з овочів. Морква теж 20 на кіло, крумплі 15-12. Купуємо цибулю. Минулого року вона коштувала 7-8 гривень за кілограм. Тепер у середньому просять 12-15. Яка ж ціна капусти? Молода капуста по 25, пекінська теж по 25. То все ще натуральне і домашнє. То ще можеш брати, бо інколи була капуста яка тверда, білокочанна тута, а зараз така. А зараз файна, молоденька. А нам підійде і та сама білокочанна. Її ціна за кілограм – 10 гривень. Основний інгредієнт, без якого наш борщ не почервоніє – це буряк. 20 гривень буряк. Так і було. Уже роками так є 20 гривень. Роками 20 гривень буряк. Ну а далі йдемо у м'ясну лавку. Тут цін 10, 20 чи навіть 50 гривень не почуєш. Сало маємо по 80-90, кореєчка по 115 гривень, передня ножка 115, ребрышко по 110-105 до 100 гривень, голяшечка 75-80. Да. Обрізки такі по 90, стоп. Що ще вам говорити? Закупкася підняла, а люди м'ясо не беруть, гроші не мали йти. Нам для борщу достатньо свинних ребер. Їх ціна 105 гривень. Ітого 179 гривень виходить нині борщовий набір. Щоправда, із ціною усіх інгредієнтів за кілограм. Експерти розповідають, рівень інфляції за 10 місяців поточного року зріс по Україні на 8,5%. Тільки із вересня по жовтень ціни змінилися на 0,9% по Україні. Жовтні порівняно з вереснем 2021 року подорожчали капуста на 71 копійку та буряк на 52 копійки. Тоді як вартість 1 кілограма картоплі зменшилася на 48 копійок. Найбільше у ціні зросло м'ясо. Подорожчала як свинина, так і яловичина та курятина. За кілограм яловичини потрібно було заплатити 177 гривень і 10 копійок. Тоді як вона була на 5 гривень 90 копійок дорожчою, ніж у вересні. Свинину можна було купити в середньому за 139 гривень 80 копійок. Або на загалом вона зросла в ціні на 11 гривень 63 копійки. Прогнози експерти давати не беруться, однак попереджають, у період новорічних свят ціни можуть знову скочити угору.